Пам'ятник воїну-визволителю на 23 серпня набув для харків'ян особливого сенсу з початком вторгнення путінської армії вбивць на нашу країну. Цей воїн-визволитель став для нас зразком довічним мужності, солдатом. Його ми звикли кликати весь час і друзів біля нього зустрічати. Могутній і незламний він стоїть як виклик для рашистської навали, як віра в перемогу. Ні на мить вона нас, харків'ян, не залишала. Автором пам'ятника воїну-визволителю є легендарний харківський скульптор Ігор Павлович Ястрібов, виставка якого відкрилась у галереї спілки художників. З'явилась ідея провести виставку, пов'язану з Ігорем Павловичем Ястрібовим. Чому? Тому що ця людина дуже багато зробила для Харкова і України. І саме тому дуже важливо, він для нас, як і ми для нього. Микола Шемет, який брав активну участь у підготовці експозиції видатного скульптора, ретельно і прискіпливо вивчав роботи легендарного майстра. Ігор Павлович Ястребов недарма вважається патріархом серед вітчизняних скульпторів. За його плечима величезний творчий шлях. Це безліч робіт, це монументальні скульптури історичних постатей. Це в міському ландшафті скульптури, які добре нам відомі, знайомі, які стали давно візитівкою Харкова. Свій творчий шлях він починав ще за радянських часів, коли творча свобода не віталась, нав'язувалися ідеологічні штампи, але навіть за тих умов він створював справжні шедеври. Ці роботи були створені з любов'ю, з душею, майстерно. Наприклад, така робота 1961 року «Мати», яка і на Всесоюзній виставці демонструвалась. Скульптор створив образ молодої жінки, люблячої матері, яка тримає на своїх руках немовля. Ця робота виконана майстерно, з любов'ю, душею, тому вона свіжа і жива і сьогодні. На відкритті виставки Ігоря Ястребова зібрались видатні харківські скульптори, художники, дослідники творчої біографії автора, учні. Знакомство з Ігорем Павловичем произошло у мене ще в училищі. Мені повезло вчитися з Сергієм, він для мене був старший товариш. І от в це час з'явився Ігор Павлович. Це такий, як небожитель, чоловік, ну, це чоловік-легенда був для нас в то время. Ну, і йшло время, естественно, ми познайомились, познайомився я з його произведеннями. І Ігор Павлович – це чоловік, який заложив фундамент всієї от харківської скульптури, городської, монументальної. От, при його от этой жизненной енергії просто удивительно, як от він делал, які масштаби його робот були просто колосальні і по розмірам, і по замислу, і по общественной значимості. Таріл Чикурішвілі, відомий харківський митець, згадує зворушливі миттєвості своєї дружби з Ігорем Павловичем. Ну, Ігор Павлович в моїй житті зіграв огромну роль. Во-первых, я с ним познакомился аж в 72-м году, в 1972 году. Вот, почему-то он на меня обратил внимание. Ну, так как я работал по металлу, он был великий скульптор, и мне было с ним очень приятно знакомиться и сотрудничать с ним, потому что у нас уже были общие какие-то там работы, в которых я участвовал, это барельефы, там выколотка, ковка. Багато харківських митців завдячують Ігорю Павловичу Ястребову тим натхненням, яке знаний майстер і вчитель подарував їм для подальшого творчого польоту. Зі школи я приходив сюди, і він мені все время показував і навчив розуміти і полюбити гіпс. Що з гіпса можна зробити все, що угодно. Можна зробити, зашпаклювати якусь дырочку, або ж зробити произведення іскусства. Он меня принял на скульптурную фабрику
И моя первая работа была «Это солдат». Раненый сейчас, в плащ весь побитый осколками, несмотря на это, он стоит, а Игорь Павлович живет и Вторую войну. Глибокий аналіз творчого доробку Ігоря Ястребова було здійснено дослідниками Центру охорони культурної спадщини. Що Ігор Павлович дійсно один із лідерів Харківської школи скульптури. Це перше. Он выступает, в принципе, в двух направлениях. В связи с тем, что он начал в 50-е годы, тогда он работал в реалистическом стиле. И позже, когда больше стало заказов и больше монументальных заказов, то он стал работать в суровом стиле. Это тенденция эпохи. Мы изучали все на месте из того, что здесь представлено. И на заводе Шевченко мы были и смотрели работы Игоря Павловича. Вот эта широта охвата, она и указывает на его своеобразную энциклопедичность. Выставка Игоря Павловича Ястребова стала справжньою энциклопедією різних періодів розвитку вітчизняної скульптури. Персональна виставка моего отца экспонируется в наших тяжелых условиях. Постоянные тревоги там и все прочее, но тем не менее. Значит, и хорошо, что люди приходят, смотрят, интересуются. Своеобразие монументальной скульптуры, отличие ее от станковой скульптуры, от выставочной деятельности скульпторов, на этой выставке присутствует. Если в выставочных работах интереснее видеть личность художника в его работах, субъективный взгляд художника на действительность, на какие-то вещи, явления, предметы. Вот. В монументальном искусстве на первое место выходит все-таки объективность. Есть тема, она должна быть понятна, раскрыта для всех категорий зрителей. Если на выставку могут те, кому не нравится, не прийти и не смотреть, то на улице все смотрят, все видят. Сергій Ястребов не просто син видатного скульптора. Він є співавтором багатьох творів батька і має власні талановиті ідеї, втілені у реальність. Такими є, наприклад, скульптурна композиція, присвячена музиці біля Східопера, пам'ятник жертвам Чорнобильської трагедії у молодіжному парку, цей незабутній монумент скорботи, водолій біля Харківського водоканалу та інші. Сергій Ястребов допомагав батькові у створенні пам'ятника Єфрему Мухіну, одному з засновників української медицини у селі Зарожне на Харківщині. Сергія Ястребова знають у культурних колах Харкова не тільки як яскраву творчу особистість, а як чуйну людину з великим гарячим серцем. Цей гуманізм, бажання служити іншим – є родинними чеснотами Ястребових, що передаються від батька до сина. Во время войны, конечно, Сережа просто потряс меня с тем, что под самые бомбежки, рядом буквально снаряды разрывались, да, и они с Геннадием мотались по городу, там где-то двери выбило, там где-то надо кому-то помочь, там это все, и Сережа не оставлял ни одну минуту. Самое трудное время в городе Харькове, да, я скажу, что и сейчас он продолжает. Он абсолютно олицетворение добра, любви и моего друга. Сергій Ястребов став справжнім гідом для відвідувачів виставки легендарного батька у подорожі його скульптурними шедеврами. Роботи метра розташовані по всій Україні. Зберігаються у Харківському, Одеському, Київському музеях. Ігор Павлович є автором меморіалів, присвячених Другій світовій війні, а також пам'ятнику погруддю Петру Широніну для музею гвардійців-широнінців. Надгробку одному з розробників танка Т-34 Морозову, багатьох барельєфів та меморіальних дошок. Натхненно і завзято
працював Ігор Павлович над погруддям засновника українського театру, актора та режисера Марка Кропивницького, а скульптура Ісуса Христа на території Покровського монастиря захоплює своєю піднесеністю та філософічним сенсом. Христос ніби огортає своєю любов'ю всю планету. Одним з найбільш відомих творів Ігоря Павловича Ястребова є славнозвісний пам'ятник геніальному українському мислителю Григорію Сковороді, який встановлено на території національного заповідника у Сковородинівці. Рашистські терористи нищать нашу культурну спадщину, здійснюючи геноцид українців, спрямували свій черговий смертоносний напад саме на цю духовну скарбницю України. Ворожі бомби падають з небес. Горить музей, що пам'ять зберігає про генія, що з полум'я воскрес, щоб ствердити, ціннішого немає, ніж наша воля. Нищиться музей, руйнуються навколо експонати, та пам'ятник мудрішому з людей стоїть, незламний. Вибухи гарматні лунають навкруги. Та він стоїть, Сковорода, філософ незрівнянний, чий заклик серце слухати звучить сьогодні, як ніколи, полум'яно. Цей зворушливий, невеличкого зросту митець є джерелом невичерпної енергії, справжнім українським титаном. Для мене дійсно відкриття, що ми присутствуємо і можемо общатися з чоловіком-легендою, який, во-первых, поцілован Богом, поцілован судьбою. Говорять, що во время Второй мировой войны в дом, де він жив, попала бомба, і він остався жив. І тому люди, сусіди восприняли это как какой-то знак свыше. И всегда, когда где была опасность, люди старались держаться ближе к нему. Ну, времена, как говорится, идут по кругу. Опять над Харьковом гремят взрывы. Ну, такие люди вселяют веру в то, что все не бессмысленно. И есть свет в конце туннеля, то есть хочеться верить в щасливе будущее. Плине доленосний для України час, наближаючи наш мужній народ до перемоги. Твори Ігоря Ястребова надихають всіх патріотів України, наповнюючи силою для боротьби. Великий харківський скульптор передає своє послання майбутнім поколінням, послання гідності та свободи, які є сенсом життя українців.